Викладачі і студенти на час війни перепрофілювали освіту на допомогу. Гуртожитки Запорізької політехніки прийняли вже за 300 вимушених переселенців. Це і родини військовослужбовців, і жителі Маріуполя та Бердянська. Ми зараз дуже активно працюємо на волонтерських засадах, і наші студенти, і викладачі задіяні в територіальній обороні і допомагають у поселенні переселенців з міста, з Бердянська, з Маріуполя. Приймаємо сім'ї військовослужбовців, приймаємо представників Міністерства надзвичайних ситуацій, які зараз виїжджають з міста Бердянськ. Наразі дуже потрібна допомога і в продуктах харчування, і в теплих речах, предметах гігієни. І вимушені переселенці гуманітарну допомогу вже отримали. Громадська приймальня народного депутата перетворилась на гуманітарний хаб. Сюди прибувають вантажі з різних куточків України та з-за кордону. Що ми робимо? Ми намагаємось привозити до Запоріжжя якомога більше гуманітарної допомоги. Це не тільки продукти харчування, це також засоби гігієни, дитяче харчування, памперси, деякі продукти, яких дуже важко придбати у нас, і особливо ліки, яких, на жаль, зараз не всі ліки є у продажу, у вільному продажу. І вже звідси гуманітарна допомога рушає до адресатів. Декілька днів тому ми передали велику кількість вантажу до Козак-палацу, де зараз розміщується гуманітарний штаб для внутрішньопереміщених осіб з Маріуполя. Також ми надаємо допомогу адресно тим особам, які потребують у соціальному захисті. Поки ці продукти є, поки гуманітарна допомога до Запоріжжя потрапляє, ми будемо робити це і надалі, будемо робити все, що від нас залежить. В той же час місцеві гуртожитки університетів за потреби готові і надалі приймати вимушених переселенців. Все це координується із нашим і обласним, і міським штабом. Здійснюється спочатку реєстрація осіб, які прибувають до нашого університету, для того, щоб чітко планувати, скільки потрібно продуктів харчування, скільки потрібно ще додаткових там засобів гігієни і таке інше. Українці об'єднані як ніколи, тож разом до перемоги. Валерій Калайтан, Костянтин Грушко, ТВ5.